Вінниця «Міськтеплоенерго» розпочало подачу тепла до помешкань городян. Станом на 12 жовтня вже обігрівається 970 приміщення – це 90% усього житлового фонду Вінниці. Втім, під час пуску теплової енергії виникли численні пориви. Зокрема, через несправність відімкнено близько 15 внутрішньобудинкових систем, які є зоною відповідальності житлово-експлуатаційних організацій та зовнішні ділянки теплових мереж, які подають тепло до 16 будинків. Наразі фахівці працюють у посиленому режимі і оперативно ремонтують аварійні ділянки. Відновити теплові мережі підприємство обіцяє протягом доби. Вже проведені всі земляні роботи, тобто вони розкопані, проведені розкопки, працівники локалізують їх і усунуть. Найоптимальніші оперативніші строки, наскільки це нам можна зробити, я думаю, що протягом доби всі пориви аварійної ситуації будуть ліквідовані. Просимо усіх наших споживачів, усіх мешканців, якщо вони стали свідками якихось поривів, аварійних ситуацій, незрозумілих ситуацій негативного характеру, звертатися до диспетчера підприємства за номером 43-34-95. Вони працюють у вихідні дні, цілодобово, тобто, щоб якомога швидше ліквідувати якісь такі негативні ситуації.